Слава Україні! Вітаю глядачів ВівМедіа. Маю вам за честь сьогодні представити дуже особливого гостя в нашому ефірі. Роман Воронцов, військовослужбовець Державної спеціальної служби транспорту, колишній в'язень, військовополонений Російської Федерації. Пане Романе, мої вітання, слава Україні! Героям слава! Пане Романе, я вас рада бачити. Вже пройшло скільки часу, як ви вернулися? Ну, вже буде рік. Вже березні, 7 березня буде вже рік. Буде рік. Так. Пам'ятаєте перші оці от моменти, коли вернулися додому? Перші моменти, ми як переїхали вже, ну ми вже знали, остаточно знали, що ми, в нас обмін, то ми вже пересідали свій автобус, зайшов наш представник і так каже: хлопці, давайте зараз фамілії називайте, ми бігом запишемо, перевіримо, чи по списку є всі. Тих, що ми потребували в Росії, і це, і на вихід. Він зразу там і сигарети нам, ну все так, файно. Було приємно, і ми виходимо, ну, нас, як ми ходили там, руки за, ну, як в'язні. Руки за плечі, голову вниз, і так ходили. Це ми всі виходимо, так, він каже: хлопці, руки, ви вже вдома. І ми сіли вже в наш автобус, і вже на нашу сторону приїхали. Це було, ну, такий комок в горлі зібрався, що ну, не вірилось, що вже все, що закінчилось те пекло. Що я вже вдома, що я скоро побачу сім'ю свою, дружину. І все, і потім ми так поїхали вже в Суми, там нас прийняли, дали все, що нам треба було, передягнутися, телефони. І цілу дорогу, коли ми їхали з Сум в Нові Санджари, то я говорив з дружиною. Цілу дорогу. Коли подзвонили до дружини, що сказали? Я перше, може, пам'ятаєте фразу, яка була реакція вашої дружини? Я подзвонив до дружини, коли ми були в Сумах в лікарні. І я подзвонив до неї. Я хотів зробити сюрприз. Але не вийшло, бо їй подзвонили з моєї частини, сказали, що я вернувся додому. Ну, вона не знала тільки, куди дзвонити. Там був наш представник з нашої частини, ну, з ДССТ. Він приїхав туди, він якраз був там десь відряджені. І я попросив у нього телефон подзвонити до дружини. Це один єдиний номер, який я запам'ятав, це дружини. Не. Я подзвонив до дружини, і дружина, я кажу: привіт. Кажу: я вдома. Я знаю. Я кажу: звідки? І мені подзвонили з твоєї частини. Ну, звісно, сльози там таке. І все. І потім я кажу: добре, я тобі перезвоню, нас там накормили. Кажу: ти перезвоню, нам видадуть телефон, я тобі перезвоню, ми будемо балакати. А ви номер дружини знали до того? Ну, тобто ви... Я його на пам'ять знав. Я його вивчив на пам'ять. І коли ми здавалися в полон, я його вивчив на пам'ять. Бо так я на пам'ять, ну, тільки свій номер знав. Угу. Я думаю, не треба вчити, бо тому що всяке може бути. І от вже відтоді я його постійно повторював в полоні, щоб не забути там ніяку цифру, нічого і так. Як приїхали додому? Вас зустрічали, напевно, ваші сусіди, ваші рідні, батьки? Коли приїхали додому, ми з Полтавщини приїхали в частину спочатку, з нами приїхали наші офіцери з бригади. Нас зустріли там, ну, там є відео навіть, як нас зустрічали. Нас було троє. Бо двоє поїхали ще далі лікуватися, бо у них там більше ускладнення були по здоров'ю. От. Ми троє приїхали, нас зустріли, все, ми там пофотографувалися, відео, і поїхали додому. Ну, я вдома з дружиною, кажу: мене сьогодні нема, ні для кого, телефони виключив. Ну, сиділи з дружиною, говорили. Ну, розказував, як воно було, що воно було, ну, історії ті всі, що зі мною. Ну, як допити, все-таки його розказували. Потім поїхав, саме більше я переживав за свого дідуся. Бо на той момент, коли я був на Азовсталі, йому зробили операцію, ампутацію ноги. У нього була гангрена, він через нерви, тому що померла бабуся, ну і на почві нервової в нього почала гангрена. Я за нього переживав, тому що, ну, хотів його, ну, ще застати. Після того я через два дні
Тому я одразу поїхав в першу чергу до діда, бачився з дідом, він дочекався, і посиділи, випили, закусили, і це. Правда, після того в травні місяці помер. А ваш дідусь ваш дочекався? Так. Напевно, я так розумію, у вас доволі близькі були відносини з дідусем. Я жив з бабою, з дідом. Батька в мене нема. Мама, ну, там свої обстанови. Я жив постійно з ними. Вчився в школі в них. Потім, правда, перейшов до міста, бо я в Корчеві жив, там до Лугнова їздив, вчився. А потім перейшов вчитися до Бурси, то вже з мамою жив. Вже так, як то кажуть, і на вихідні їздив до них. Старався більш їздити туди до них, як получалося. А як дідусь сприйняв те, що ви хочете стати військовослужбовцем? Коли я сказав, як воно все було, я в 17-му році пішов на строчку. Угу. То бабуся моя ще була трохи, ну, здорова, вона, типу, були скарги свої на здоров'я, ну, але баба в мене була така бойова. Ну, то баба, тільки контракт не підписує, тільки контракт не підписує. Каже, та я йду на срочку півтора року, то я вернувся. От. Відслуживши срочку, я не за дитинство хотів бути військовим. І відслужив срочку, і вже по срочці я знайшов свою дружину, ми з нею зустрічалися. Недовгий період. Потім я сказав, ну що тягати туди-сюди, кажу, це і все. І оце там пішли такі затруднощі фінансові. Я кажу, я піду так, як я хочу, кажу, я піду служити. Пробував я і в цей до ПСУ прикордонники. Прикордонники мене не прийняли, бо тому що сказали, у тебе там плоскостопія, ну, коротше, там свої нюанси. Потім я пробував ВСП. ВСП мене не прийняло, ну, тести не пройшов з першого разу. Ну, мені вже так охоту відбило, воно, то думаю, пішов я працювати в магазин і потім пішов контракт підписувати Державну спеціальну службу транспорту. Коли знала бабуся, що я підписую контракт, вона ще була жива, вона сказала, ти геть здурів. Я кажу, ну що, ну я хочу. Дідусь, він, ну, каже, це твій вибір. Каже, ну, хочеш, іди. Більше була проти баба. От. І все, і так служив. Але хто знав, що воно так буде? Ніхто не знав. Ви не відчували, що буде загроза повномасштабна? Не було десь такого внутрішнього відчуття? Внутрішнього? Коли я поїхав вже на ротацію туди, і щось, ну, коли я їхав, якесь таке було відчуття, що щось може бути. Ну, повномасштабне вторгнення вас застало в Маріуполі, так? Так. А на ротацію ви їхали, це який був період? Це задовго на ротацію я їхав в січні, 23 січня я виїхав з дому. Ну, це якраз, можна місяць, сказати, місяць, місяць. Так, місяць я відбув ротації в Камишуваті, охоронялися, ну, міст, і все. І тоді, як сьогодні пам'ятаю, проснувся зранку. Ну, ми готувалися до того, типу, 16 числа там щось, типу, мало бути. От. Але 16 числа не було нічого, то об'явили 16 лютого День єднання. Угу. І в той момент я кажу, хлопці, дивіться, ну, кажу їм, дивіться, зараз Паралімпійські ігри йдуть. 22 числа вони закінчуються, закриваються Паралімпійські ігри. Кажу, після 22 може бути. Кажу, 23-24. І я після наряду, ну, типу, змінилися, і якраз той день я мав заступати вже вечір на пост. І це. І зранку присинаємося від того, що пішло повномасштабне вторгнення. До вас було здивуванням, що такими масштабами? Так, було здивуванням, бо тому що як ми стільки років воюємо проти них, ставили там такі лінії оборони, і в один момент вони просто зайшли без одного пострілу. Як це може бути? Трошки було, ну, дивно. Оборона Маріуполя для вас
Як це все відбувалося? Це відбувалося, ми приїхали туди, 24-го до 2-ї тактичної групи приїхали туди і були пару днів там. З ними 27-го числа ми заїхали на Завсталь. І там вже командування наше з тим вищим командуванням, що там вони тактикувалися, і вони там вже рішали, що ми будемо робити, що хто що буде робити. Спочатку я заступив там в патрулював по Завсталі, потім заступили на пункт пропуску, і кожен день, знаєте, як то свічка, гасла, там кожен день гірше. Москаліну почали давити просто. Але трималися. На Завсталі були і цивільні. Були цивільні. Складніше було разом з цивільними? Цивільні були окремо від військових. Угу. У них окремий був бункер, вони окремо були. Вони були набагато захищеному бункері, ніж військові. Про що військові? Про що ви тоді між собою розмовляли, будучи на Завсталі? Підтримували один одного. Шутками, там зранку проснулися, воно гупає, танчик стукає, вікно треба відкрити. Там, один був такий, він ще до сих пір в полоні, сепар. То прихід, а він каже, та то фіня, то наші. Каже, та. Підтримували один одного, що... Все буде добре, всі вернемося, правда, не всі вернулися, пару чоловік наших спочивають з миром. Азовсталі, там ж були періоди, коли і фосфором бомбили. Мені здається, що це період Євробачення було, коли тоді гурт Калош Оркестра на Євробаченні виступав з закликом врятувати Азовсталь. Якраз цей день засипали фосфором. Було там фосфором гатили. Хлопці виходили на задачу. Я туди не вийшов, не пішов нікуди. По якій причині, не пам'ятаю, вроді би. Палець мав зломаний чи що. Не пішов. Хлопці пішли на задачу, там під домені печі. І вони тільки туди добігли, більш нікуди. Вони потім вернулися. Тому що влупили фосфором і все згоріло. Там і фосфором били, і фабами. Там такі ями, там можна фуру сховати. Реально можна фуру сховати. Той бункер прилітав якийсь фаб, там тонний, то бункер як ліжечко ходив. Коли поступив наказ про вихід з Азовсталі, ви особисто як сприйняли? До того періоду, я вам скажу, в мене було завжди. Я вдома був ще до того всього, і я дивився, як хлопці вертають з полону. Я такий думав колись, як вони там. Кажу, хлопці, щоб самому не попасти. І будучи на Завсталі, я думав про те, що головне, щоб не полон. Щоб не полон. І тут бах, звертатися в полон. Трошки був шок, але інакше вибору не було просто. Вже настільки було критично з... озброєнням, з продуктами харчування? Так. Там ми вже під кінець місяць ми їли раз в день 250 грам води на день. Оце ми так натягнули. Вихід з Азовсталі, я знаю, це було вказівка Рейдіса, аби знищити військову техніку, яка є, щоб не дісталася противнику. Це, наскільки нам говорили, це були переговори по Азовсталі, по нам, щоб зберегти наше життя, здоров'я. Президент України подав приказ, щоб ми здалися в полон. Інакше варіанту не було. Він зв'язався з Редісом, і дав приказ. Пам'ятаєте цей момент виходу? Так. Ми тоді на третій день. 18 числа я виходив, зброя моя згоріла в бункері, тому що в якому ми були в бункері, туди прилетіла ракета, пробила бункер. Я виходив,
з речами, з телефоном. І кожного, хто йшов, там стояла така колона з москалів, і кожен підходив і дивилися речі. Ну, робили шмон. Забирали щось собі? Забирали. Деякі забрали. Павербанки, годинники. Такі, о. Я зайшов, мене перевірили вони, там мене нічого не забрали. Ну, мене нічого не було такого. От. І пішов я в автобус. Зайшов в автобус і заходить за мною чеченець. От. У мене був годинник простий такий. Кажу, о, часики. Скільки коштують? Кажу, 250 гривень. Каже, а ні, це говно. У кого були ліпші, там і бенти якісь, то вони забирали все таке. Ну, а що він забирає? Ну ти нічого не зробиш. Ну так. Яким Маріуполі ви, якщо порівняти, от коли ви туди заїхали 23 січня, і коли ви виходили, яким ви його побачили, яким ви його залишили? Там просто, ну, живого місця не було. Там, ну, розбито все. Там для проживання нічого нема. Тому що ми, як ми стояли на позиції, ну, на КПП, то летів самоліт. І то, що вони розказують, що вони били по військовим, ну, така брехня просто в голові не вкладається. Коли я бачив на свої очі, як летить самоліт і б'є по будинкам, просто по будинкам, там, може, люди сидять чи ще щось, ну, там, в підвалах. Він просто по будинках скидував ракети, танками по будинках били. А коли приїхали, яким було це місто? Коли приїхали, місто було досить гарне. Розбудоване, освітлення, ну, досить файне місто було. Я коли заїжджали ми на ротацію, то ми їхали, 23-му ми виїхали, 25-му ми заїжджали зранку, то місто світилося. Файно. Ну, прекрасно. Досить. Мені як розказували, що там в якому 18-му чи 19-му році, що там ні, парки закинуті були, ну, типа це. Там зробили таке, що, ну, досить файно. Хотілося жити. Так. От, хотілося жити. І всю цю інфраструктуру все розбили вщент. Після того, як ви вийшли з Азовсталі, куди вас відправили в Росію? Ми поїхали в Оленівку, спочатку Донецька область, в Оленівку. Там ми стояли сутку під тою зоною. От. Потім заїхали 19 числа. Там нас, опять же, з автобусів, типа, вже бараки там закрито, заогорожено, туди ми зайшли. Там перед входом шмон провірили телефони, зарядки, там все таке водно, що ми мали. Шнурки позабирали, збірців, ну, всюди шнурки повитягували. О. Телефон, правда, мене не забрали. Там в когось забрали, в когось не забрали, ну, мені, можна сказати, повезло. Потім вже зайшли ми туди всередину, в барак, ну, там... Тяжко назвати добрак, там все таке, ну, там для проживання взагалі нічого не було. От, ми спали там, я на бетоні спав, на підлозі. От, зайшли туди, там же ще 5 шмон, роздягалися повністю до гола, забрали в мене жетон, викидали в мене карточки, все, все, що в мене там забрали такого. Потім вже забрали цепочку срібну. О. Я бачу, у вас зараз на руці обручка. Тоді вона... Я обручки не брав з собою тоді. Ну, я їхав, дружина каже, чого ти обручки не береш? Каже, не треба. Вона каже, ти як так, не треба? Ну, реакція дружини, ну, як жінка, ви розумієте. Якби ваш чоловік сказав, я не буду брати обручки, то ви було б це. У мене було б дуже багато питань. Так. Підвищених тонах. О. Ну, там не було на підвищених, вона мене зрозуміла, і це. І в мене не було обручки. А хлопців, яких були обручки, забирали обручки, золото, все позабирали. Один, щоб не забрали обручку, один, я пам'ятаю. Ну, потім з нього, правда, сміялися, але
то, ну, життєве. То для нього було, ну, важливе. Це цінність його. Він просто з'їв її. Ту оборучку. Щоб нікому, ну, щоб вона була в нього завжди. О, і це обшманали, і я ж пішов. І хлопці, курити хочеться. І хлопці кажуть, попробуй взяти сигарету. Ну, Львівська область, западенці, бандерівці. А то там ще нас приймали денери. І ж я підходжу до нього, кажу, можна сигарету? Він каже до мене, скажи, Бандера. Я кажу, ти що, побачив мені, що я, ну, дурачок, що я за сигарету рідну маму продам? Кажу, від. Розвернувся і пішов. Він каже, смотрите, який западенець, гордий. Я кажу, добре. Кажу, я, ну, не з тих людей. До вас, до західників, було якесь інше ставлення? В зв'язку з Бандері? Так, по-інакшому трохи ставилися. Ну, жорстче так. Потім з Оленівки, там в Оленівці ще нас завели мене раз на допрос, потім відпечатки пальців, мазок з рота. От. На допросі, правда, мені попався нормальний ФСБшник. Не чого, так, ну, нормально попитався там, звідки, хто, що, до чого, там, де вчився, мама, тату і таке. Ну, коли я йшов до нього, ззаді нас піднімався один такий здоровий бачник і каже, ну, я вже зайшов в кабінет, він таки став наді мною і каже, снайпер? Ні. А хто? ДССТ? Це що таке? Ну, по-вашому, кажу, стройбат. Ми не знали, що таке ДССТ. Потім, ну, каже, а як ви попали, ну, сюди вже? Ну, так попали. І звітом ти потім нас перевезли в Луганську область, Свердловську, 38-ма колонія виправна. Там приймали, ну, ще найгірше, напевно, як зеків. З автобуса вбігаєш, колона стоїть тих віртухаю. Бігом, швидше, швидше. То прибіг на коліна, сидиш. А я ще тоді в Оленівці, я ще знайшов зв'язок. Мені телефон не забрали, а в мене були три сімки. Київстарт, Лайф і Водафон. І я ж думаю, йду попробую пошукати мережу. Я в Оленівці знайшов мережу, зв'язався з дружиною, хлопця вдам подзвонити. І виходить, поки я був там, я виходив на зв'язок. Потім 8 числа в червні я сказав дружині, кажу, дивись, це, напевно, може бути останній раз, що я вийшов на зв'язок, бо тут мережа погана. І так, якби я чувствував, що останній раз я вийду на зв'язок, 8 червня. 10 червня нас перевозять. А 9 числа я не міг вийти на зв'язок, бо тому що у нас був шмон. Телефон я сховав. Сховав я побратимові в лангету. У нього була рука зломана, і він мав лангету накладену. От. І я йому сховав туди, і він зі мною попадає в Свердловськ. І ж ті, хто ранені, там, це вони перші. Його ж забирають першого. Я чую через вікно, типа, чий телефон? Він, ну, типа, спочатку сказав, що його, ну, але там навіть відпечаток пальця не підходить. Він, звісно, отримав пару лящів, ну, і сказав, чий телефон. А я почув, що моя фамілія так якби прозвучала. Я такий думаю, що буде, щось. Я ж піднімаюся. Зайшов би, тому що мене щось тоді так страшно голова боліла, то каже, мені погано, типа, давайте, це пішов я. Швидше піднімаюся і вже ж опять шмон, опять то саме. У мене фамілія, я Воронцов. А, телефончик твій? Так. Розблокируй. Я ж розблокував. Ну там, правда, нічого не було, ну, таких ні фотографій, ні нічого. Я повидаляв. Ну, але просто треба було почистити кеш. Вони потім того відновили і мене опять на допрос. Ну, то потім це. І я отримав пару таких добрих по голові ударів. Ще плюс знайшли сімки всі ті, флешку.
Зразу звітом ти мене на стрижку, ще на стрижці по голові постригли на лисо зразу. І це. І вже з 10 числа червня вже був там в Світловську, і потім там вже в Світловську. Через тиждень, ні, на наступний день прийшли там одні, не знаю, хто то такі, чи то віртухає, чи то не віртухає, прийшли і сказали познімати футболки, вони дивилися, в кого татуїровки. Там були двоє хлопців, ну, той набивав собі скіфських богів, там, той, там, типа, як є знак азовців, знаєте, цей. Ну, щось наподобі такого, типу. Ну, а в них все, що там скіфські боги, отакі знаки, все, це Азов, все, капець. Вони забрали їх, ну, хлопців не було півтори години. Їх не було, чи до двох годин їх не було. Приходять, кажуть, ну, підходимо, що там таке, що це. Вони приходять, прийшли сині, вони нічого не хотіли. Їх просто там відлупашили. За ті татуювання. За все. Один, то його зараз, от, що крайній був обмін, його обміняли. От. Потім, через пару днів, почалися допроси. По алфавіту водили всіх. Що питали? Я прийшов на допрос і питали, вбивав, не вбивав, мародьорив, не мародьорив. Ну, такі от. Потім, ну, так же сама фамілія, де живеш, частина, командир частини, от такі от. Заступники командирів. Я кажу, я командира знаю тільки, що фамілію, і все. Я більше нічого не знаю. Заступників не знаю, нічого. Бо тому що, чи я не знав на той момент, бо тому що вийшло так, що я прийшов, підписавши контракт на 21-му році. Підписав контракт, тиждень побув, і мене відправили на, ну, на виїзд. Я так приїхав з виїзду, тиждень-два побув і знову поїхав. Ну, я не мав коли це вчити. І не знав заступників командира частини і тих всіх офіцерів. А були питання там про Майдан, про Бандеру? Були питання. Зараз, де тут мене питалися? Хто такий Бандера? А, там в Свердловську питалися. Там один такий був. Старшина. Хто такий Бандера? А він сам, він служив, щоб ви зрозуміли, він служив на Новояворівську. Оце ще вас допитував? Ні, не той, що допитував. Ну, потім там, ага. То вже через, до, через допит. Получається, той доп... У мене було три допити. Угу. То там питав. І на тому допиті таке питали, мародьори вбивав мирних. Ну, мирних, це вони мають на увазі їхніх військових. За мирних їм по барабану те мирне населення. Їм просто було, ну, так якби територію захватити і сказати, це наша територія і все. Потім спиталися в кінці позивні азовців. Називав по зені, чи знаю, чи не знаю, чи бачив, чи не бачив. І одного він назвав позивний, і я сказав, знаю такого. Каже, добре, останній раз, коли ти його бачив. Я кажу, це типу березні місяці. Він же ж піднімається і виходить. Думаю, ого, що, та чого? Він приводить ще одного. Ну, по вигляду, молодший за мене. Ну він же ж такий каже, давай розказуй, описуй, хто це такий. Ну, образ, типу. Чи то той, кого вони думають. Ну, я писав, ну, да, той. Каже, останній раз, коли бачив? Кажу, в березні. Ну, коли? В березні. Кінці березня. Коли? Не розуміє мене людина, ну що зробиш? Я йому вже по числах. Кажу, кінці третього місяця. І на пейках, да. Я вже думаю, ну що ти хочеш від мене, чоловіче? Йому опять в березні і тут понеслася. Куди попало? Бив. І потім такий зупиняється і каже,
Я вас навчу руського язика. Запам'ятай. Январь, февраль, март, іюнь, і пішло-поїхало. Ну, я запам'ятав, так переховав третій місяць, березень, март. Він каже, так когда? Я йому, в марту. І все, він встав. Після того мене там вже до кінця до лектури йшов і забрали на барак, звели. От, і потім, і там вже, опять же, водили на ті мазки від підки пальців. Ну, тому що ми вже завсталі вийшли. Бо якщо ми ще раз попадемо, або тюрма, або смерть. От. От те, що ви казали з Новояворівського, уточніть, я не зрозуміла. Це там були, вони самі не знають, чи вони, напевно, родом звітом з Луганської області, то вони колись проходили службу Новояворівську. Угу. А зараз вони на стороні? Так. Там два таких, я знаю, що вони в Новояворівську служили. Вроді би Нацгвардії. Угу. І вони служать на стороні москалів. А що вони від вас хотіли почути, хто такі Бандера? Ви зрозуміли? Ну, типа, я не знав, що він хоче від мене почути. Чесно, я не знав, що він хоче від мене почути. Він мене питає, хто такі Бандера, коли народився. Кажу, я історію, ну, типа, повністю не знаю, я не вчив цього. Типа, я знаю, що була людина така, як Бандера, що він, ну, в нас рахується почетною людиною, тому що там за певні обставини. От. А він знав про Бандеру більше, ніж я. Коли він народився, я думаю, ну, так і хотіли сказати, то може ви Бандера, а не я. Ну це було, напевно, лише, що я би сказав йому таке. Ну, я просто не розумію, що він хотів від мене почути, я йому сказав, я не знаю, що. Ви сказали про те, що до західників в полоні ставилися жорсткіше. Так. Це пов'язано саме з тим, що українська саме з тим, що... мова, Бандера. Так. Українська мова, Бандера. Типа, тому це рід. Ну, Західна Україна, типа, ми саме більші патріоти українці, що ми розмовляємо українською мовою, бо тому що я був в полоні із Одеси, хлопці були, і ну, Східна Україна. Тобто. І з тим, що я говорив, Східної України, ну всі рускомовні. Ми там були пару чоловік, ну ми з Західної країни, і ми українською мовою. Вони нас так дивилися, ну типа, дивувалися, типу, що ми так розмовляємо. І ми ще з ними ну, сварилися, типу, чого ви розмовляєте мовою агресора? Це на Азовсталі, так? Ні, це в полоні. В полоні. І ми там розмовляли за школу, типу, що кого як вчив, ну, типу, які мови були. От іменно за мови ми розмовляли. І один каже, типу, у нас була російська мова в школі. Каже, як? Живучи в Україні, і вас в школі вчили російську мову? Каже, як то? Ну, як таке може бути? Що в нас на Заході нас вчать українську мову, англійську мову, німецьку мову, ну, закордонні мови, тобто, ну, каже, ну, не знаю, у нас так. Каже, книжки були, каже, ну, а там, мову українську, щось там, якісь ази чи ще щось, там, літературу. Ні, не було. Він потім до мене підходить, я так собі лежав на своїй хвилі, підходить до мене, каже, хоче тебе взагалі поражу, каже, ну, каже, у нас іноземна мова рахувалася українська. Mm. Все, мені мову відняло. Каже, ну як? Як? І наша держава хотіла побудувати щось з тим. Ну, треба було міняти зі середини все спочатку. Скореняти ту російську мову. Але то, ну, як є, так є. А в яких умовах ви прожили 10 місяців в полоні? Спочатку в Оленівці там умов проживання ніякої не було. Технічна вода. Пити ту воду, це було вже страх і ризик. Привозили таку воду, ну, з озера набирали якогось. Привозили таку воду, що вона смак віддавала якогось хімії. Плин такий.
Покупатися там ще в Оленівці, це окрема мова. Там не було, ну, де купатися, і навіть не водили купатися. Ми зазустали вийшли чорні, як то там включали там, ну, типа, кімната була, не туалет. Там включали воду раз в день, ну, технічна вода. Включали ту воду і, ну, холодна. Хто хотів, то йшов, умився, бо тому що, ну, хочеться помитися. Стільки часу не мився, ну, треба змити то все з себе. В Свердловську там вже було покраще. Там, ну, нари, не так, як тут, а в нас тримають російських полонених. Там такі, ну, реально, як нари. Ну, матрасик отакий товщиною. Ну, але це старий матрас, він там вже збитий, і можна сказати, що на дошці спиш. Харчування там ще, ну, таке, як сказати, рідко попадалося якийсь нормальний там кусок, так відходив якийсь від якоїсь курки, таке вонюче, каші там, ну, в них типа борщ, це вже, ну, просто юшка закрашена. Ну, зеків там нормально годували. От ми заходили, все. Типа. А мали можливість спілкуватися з зеками? Так. Ну, там так, щоб, ну, там не бачив. Так. Що ви зеки казали вам? Ну, деякі є, що за Україну. Угу. Навіть там був такий, правда, шкода його, попав він в полон. Десь 15 чи 16 рік. Попав в полон і до сих пір там. Тобто цивільний, який живе на території Луганської області? Ні. Чи як? Військовий. Військовий. Він попав в полон і так і там сидить. Але його... Він був так, якби безвісті пропавший, рахувався. Ну, коли ми там були, і, типа, його визнали, що він військовополонений. Ну, але вже, не знаю, чи його звільнили, звідом, чи не звільнили, чи як, що далі історія, я його потім не бачив просто. То, по суті, цих всіх 10 місяців ви були на території України, хоча тимчасово окупованої? Так, так. Можна сказати, мені і моїм товаришам деяким повезло, що ми були тут, бо тому що по слухам, що якщо вивозили туди, в Росії, то там просто прибивали. Там жесть робилася. Ну, але і були випадки, що в Оленівці забирали на допрос, і там, ну, більшість азовців забирали туди, і там просто знущалися над ними. Ви коли ви чули цю інформацію, коли ви були в полоні про цей удар по Оленівці? Так. Це ми приїхали 10 червня. Я не пам'ятаю, коли то сталося, той удар. Це десь як в червні, якщо я не помиляюся зараз. Так, вроді в кінці червня сталося це. Це ми чули. І ми, ну, саме більше переживали за це, типу, що чи там наші виїхали, всі решта. Щоб наші всі були живі. Ніч з 28 на 29 липня. Ну, то вже місяць більше, ніж місяць. Так. І ми за це чули. І чули, що в ангар якийсь, що там були військові. Я там вже сиділи такі, який ангар. Там ті, там, де ми жили, типу, то не ангари, то будівля двоповерхова просто. А то дійсно це ангар. Якимось чином. Туди ніхто ніколи нікого ні, ну, не було. Нас туди нікого не завозили в той ангар. Там сказалися більшість азовців. А як от ті, хто, ці представники, я не знаю, терористи, що вас утримували, ці ЛНРівці, чи ті, так звані, як вони відреагували на цей удар по Оленівці? Може, ви дочули їхні розмови? Ні, я не чую їхні розмови. Зато навіть не пригадую, нічого не говорили. Зато. Обмін у вас відбувся з першого разу?
Вас з першого разу повернули так, додому? Так, з першого разу. Я, ну, коли ми їхали, виходить, як воно все відбувалося. В неділю прийшов до нас Віртухай, всіх построїв. Ми жили 195 чоловік в одному тому приміщенні, де воно розраховане на, ну, хай 120 чоловік. Угу. А нас там жило ще 200 людей. Ми всі построїлися, і він називає фамілії. Там назвав одного мого побратима, потім другого побратима. Ні, одного, потім там по алфавіту, потім мене. Потім ж ще одного побратима. І я такий думаю, ну куди це? Допрос чи що? Для мене допрос це було вже страх. У мене такі були допроси. Він каже, хлопці, вам повезло, ви їдете додому завтра 6 години, ви маєте бути біля калітки. Здати матраси, там, скатки, то все, поздавати і чекати біля калітки. 6 ранку. То добре, ну, всі на емоціях, всі чекають, хто спав, хто не спав. Чекали, приходить він, каже, хлопці, поки бой, ожидаємо. Ну, ж, кожен, знаєте, хто є на тих хвилюваннях, хто почув відбой, хто почув поки відбой, ожидаємо, ну і таке, і кажуть, і перепитувалися. Ну, вже обід, нічого не помінялося. Там один був Максим, він з Мезгвардії, він ще до сих пір в полоні. То він каже, хлопці, не переживайте. Ну, він там такий був, він прошарений хлопець був, він там більше з зеками мав там розмови, і він, типа, каже, хлопці, ну приїжджайте ввечері, поїдете, просто добирають список, типа. Дали більший список. От. І в дійсності без 15-8 нас строять. Називають, опять же, наші фамілії, і з нашого бараку 27 чи 28 людей додавали ще. От тоді було щось 7 чи 8 людей. Mm-hmm. От. І ще додавали. І тоді, на моє здивування, нас виїхало звітом ти, що 70 чоловік виїхало. Але просто, ну, коли вони сказали, що ви їдете на обмін, ну, вірити їм – це те ж саме, що само себе не дурити. От. Вони погрузили нас КАМАЗи, і їдемо, ну, руки скотчем позмотували, ну, ржавта і собі сиділи там, курили, нікого з нами не було в тих КАМАЗах, кузовах. Їхали ми щось 4,5-5 годин. Приїхали, такі, приїхали. Ну, супровід там, звісно, не знаю, хлопці з ним балакали, ну, такий більш-менш адекватний. Молодший за мене, десь років 24. Адекватний якийсь там, ну, з ними говорив. Там і в туалет можна, ну, типу, було відійти і це. От. Ну, просто я їм не вірив, що ми їдемо на обмін. Я думав, зараз завезуть в Таганрог. І все, пішли пропало. От. Ну, ми залетіли, заїхали на якийсь аеродром військовий їхній, то вже на території Росії. І чекали самоліт. Дочекалися того самоліта. Поїхали туди, до того самоліта. І ж там такий, знає, майор чи хто він, ну, офіцер. О, і, ну, ну, просто ставлення таке було. Дисідай, ну, таке. І він же ж стяжками руки стягував. Ну, хто додумався, той зробив отак от і не затягнули сильно. Потім собі вирівняв і вже мав хід. Ну, я поставив так, мені так стягнули, що стяжка аж в'їлася. Вже коли під'їхали на, там, до пункту обміну, то в мене вже так пекло, я вже не міг, я вже хотів їх розірвати просто. І оце він постягували руки, очі, і ми ще летіли, ну, з більше 2 годин ми летіли. Прилетіли, звітом теж нас, виходить, вивели, ну, ми очі замотані, скотчем, шапка на очах, замотані очі. Нас звідти вивели з тих
того самоліта погрузили в автобуси. І ми опять їдемо. Зупинилися в якійсь точці. Стоїмо, ну, стояли ми хвилин 40. Я типу там по рації, ну так почув, що типа що-то не виходить, якийсь там, типа, відбой. Потім були, чекали ми. І потім ми знову поїхали, типу. Опять же ж їдемо. Приїхали, все, зупинилися. І тут нам стяжки розрізають і розмотують очі. Типу, але сказали, не, ну, не дивитися. Mm-hmm. От. Ну, але. Цікавість бере верх. Я ж такі шапку так з-під лоба дивився. Тут один момент, бах, супер від наш вийшов з автобусів. Думаю, невже не надурили? Вже дійсності обмін. Правда, не надурили. Бо коли ми їхали зелененьки, там такий був маленький шкарлуплик. Ви їдете на обмін. На обмін. Свердловськ. На обмін. Обмін тільки зонами просто. І все. І от. Той момент був такий. Були у вас ті моменти, коли вже на території підконтрольній Україні, коли вам роздавали прапори, давали перші там бутлі води, сигарети? Були. Прапори давали, зайшли там. Дали прапора, дали нам одразу такі пакуночки, кажуть, пам'ятаю, зайшов і роздаєш кожному цей там прапор був в такому пакуночку і це, і перекусити. І там же ж ці дитячі кашки, такі пюрешечки, яблучко, таке легеньке. Каже, хлопці, я розумію, ви хочете ковбаси, ви хочете м'яса, хочете такого, але вам не можна, бо кажуть, ваші желудки підуть спати. І кажуть, ну, зрозуміли. То там, хто що вкусив, ну, там, таке для діабетиків, знаєте, такі хлібці, це, перекусили там, покурили. Правда, на тому, коли вийшли з автобуса, ну, не знаю, я сам лічно скурив пів пачки, напевно. Пів пачки я скурив, це 100%. От. І досить приємно було. Зустріли, все. Там потім приїхали в Полтаву, в Суми. Там нас накормили легеньким супом. Накормили, дали вдягнутися, дали це. Тому що, ну, ви бачили останній обмін, в чому приїхали хлопці. Чорне оце. І то мало того, що воно тоненьке, так ще там... На зоні клопи. Речові клопи. Mm-hmm. Комусь менше повезло, комусь повезло, що не покусалися. Просто хлопці ходили червоні. Такі, знаєте, як комари вкуси, mm-hmm. Ну, такий прищик. А то тупо так всіяно. Ви коли зараз бачите ці кадри з обміну? Які у вас емоції? Коли я бачу кадри, коли міняють хлопців, в мене емоції. Я радий за них, радий, що повернулися, радий, ну, бачити їх тут. Коли я був з тими людьми, коли я їх знаю. І в общому я радий за них. Ну, просто, ну, беруть емоції, мурашки біжуть по шкірі, що, ну, повертаються, що віддають наших хлопців. А як минув ваш рік? Після полону. Ну, це можемо сказати, що вже рік, не так багато лишилося. Минув він швидко. Ну, всі так, знаєте, якось не з тих, як то кліпнути, вже рік пролетів. Ну, є емоції такі запам'ятовуючі, що скоро я стану татом вже. Ось-ось. Плюс, так, втрата. Дідуся, зробив те, що я хотів, де мріяв купити машину, мріяв зробити дещо в хаті, добудувати, зробити. Я зробив це і в подальшому стараюся, роблю. Ви лишаєтеся військовослужбовцем? Ви не після полону не думали звільнитися? Я думав, але нема закону. Щоб звільнитися.
Я думаю, тому що не хочу вже. Чесно, не хочу. Я хочу звільнитися і все. Це буде спокійніше моїй дружині. Спокійніше мені. Тому що я... Ну, в мене вже, так би, апатія до того. У мене була ситуація після полону. Я вдома зайшов в літню кухню. Там дружина бабуся щось робила, я став балакаємо. Ну і в трьохлітровому слойку кисла капуста закатана. Вона, я гепнув, я присів. Зразу такий присів по червоній, баба каже, іди до хати, поміряй тиска, бо ти аж весь червоний. Ви вийшли полону, то у вас були проблеми зі здоров'ям, так? У мене, ну, лікарі сказали, ви здорові. А так в мене загострений гастрит, рубець від язви, проблема з хребтом, плюс осколок в нозі, ну, в стигні, виходить. Ну і що ще? І защемлення в мене йде постійно в правому, ну, лівому передпліччі. Ну, для лікарів це добре. Ну і психічно трошки є свої нюанси. Ну і плюс контузія дає своє. Після контузії ж не прокапався нічого. У мене не було така сильна, бо я бачив хлопців, що контузія така добра, що, ну, треба було там, не знаю, і регали, ну, то свої нюанси. Ну, очевидно. Які у вас плани на майбутнє? На майбутнє? Я не планую. Я лише мрію, не планую, як Бог дасть, так і воно буде. Але стараюсь, щоб було все добре. Я запитаюся у вас. Зазвичай, коли військові приходять до мене на інтерв'ю, я завжди їм під кінець розмови ставлю завершальне питання так. Як ви бачите українську перемогу? Як я бачу? Я навіть не знаю. Це, що це має бути, щоб Україна перемогла. Це має бути просто якийсь переворот. Це має бути в Росії переворот, щоб скинули того Путлера. Може тоді щось зміниться. Може тоді, так як зараз в них мають бути вибори, і це їхній кандидат Надєждін той, чи як. Щось він там, типа, говорить. Ну, трошки щось, ну, таке, типу, в ньому є, от, що він хоче закінчити це все. От. Може, дадуть свій борт їх щось. А так, я не знаю, нам треба просто, щоб закінчити це все, нам треба, щоб не було таких, що втікають, що зараз найбільше, зараз говориться, ТЦКшники ловлять по вулицях, щоб не було такого, і щоб хлопці, які от ходять, там камери знімають, там тіктоки, таке, о, щоб всі зібралися і пішли, тому що там є хлопці, які вже замучилися, які теж хочуть відпочинку. У мене зараз і швагро там, і їм теж треба відпочинок, як то кажуть. От, щоб всі зібралися, пішли туди, але для того, щоб пішли, щоб Україна дала нормальне озброєння, щоб дали забезпечення добре. І все. Якщо буде зброя, якщо будуть люди, тоді буде перемога. А якщо немає людей, немає зброї, то яка перемога може бути? Як ви вважаєте, чи буде колись той момент, коли українці пробачать росіянам? Ні, не буде такого. Просто Росія буде вже... Знаєте, як воно було, що українці їздили туди, і українці будували Росію. Вона побудована руками українців. Вже такого не буде. Вона просто буде Росія закрита від України. Просто закрита. Я думаю, вони захочуть налагодити зв'язок з нами, але думаю, що ніхто не піде на це. Після того, як ми всі в це дуже віримо, і я сподіваюся, кожен з нас долучається до того, аби це трапилося, тимчасово окуповані території України, щоб вони повернулися. Ви би хотіли поїхати в Луганську область до нас? Я би після, якщо все буде добре, якщо повернеться
ті всі території під контроль України, я би поїхав би в Маріуполь. На Азовсталь. Туди я би поїхав. Подивитися. Туди і Свердловськ. Ну от. Подивися. Обійти округ тої зони, де я ж був. Просто подивитися, чи... Ті, що там були, що охороняли нас, їх там вже не буде, повірте. Вони просто повтікають. Бо тому, що вони є предателі. Вони військові, просто предателі. Які приймали українську присягу на вірність народу. Вони просто її зрадили, присягу. Вони перейшли на бік агресора. І все. Пане Романе, я вам дякую, що ви прийшли. Я вам дякую за відверте інтерв'ю. Дякую за службу. Роман Воронцов, військовослужбовець Державної спеціальної служби транспорту, сьогодні був в ефірі Львів Медіа. Друзі, підтримуємо наших захисників, наших оборонців. І все буде Україна. До зустрічі. Дякую вам. На завжди.